Слава Україні! Розпочалася 675-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах. Проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загорожень вздовж державного кордону в Білгородській області. На Куп'янському напрямку українські захисники відбили 7 атак ворога біля Сеньківки Харківської області, де противник безуспішно намагався прорвати оборону наших військ.